всім. Табір ЕССІ сьогодні на шашликах в лісі, де ми вже були. Зараз ми почуємо, які команди сюди прийшли, щоб наші лісні жителі почули. І перша команда у нас буде, якщо я не впаду, я не впав. Я йду і говоримо мені... Wonderland! No! Хаски, ваша кричалка! Хаски! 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 We welcome you to our team! We really glad you're here! We'll see you, we'll see you! All the people, we'll let the mighty show! Yeah! Thank you, Хаски, please! Команда, яка передає імпульси... Еверест! Ні, не Еверест! Ваша кричалка, нейрончики! Orange crush, lemon ice, beat them once, beat them twice, beat them high, beat them low, you are on the go! Interesting. Окей, команда, яка лізе в гори. Everest. Ваша кричалка! Everest, Everest, from the east to the west, stronger than steel, hot as the sun, Everest! Ми чули їх? It's time to fight. Лісі кричати не можна. Ваша кричалка, let's go! We are active, we have fun! We gonna turn the world upside down! Thank you! Де? Зараз ми її... А вона беременна. Стоп, назад! Дійсно, не трогайте її! Настя, спокійно, десь пані. Давай. Вона боїться більше. Міша! Міша! Ты злой! Почему ты хочешь ее убить? Что она тебе сделала? Миша! Сосаки будет в курице! Wonderland на місце! На місце, на місце! Everest на місце! Ви тільки подивіться... як хто підбежав, і, а хто як вкопаний стояв. Влад крепко держа, да? Окей!